Жорсткий карантин в Україні планують запровадити вже у січні, тому чернігівці можуть знову опинитись зачиненими вдома. Це передбачає малу рухливість та обмежені фізичні навантаження, що негативно впливає не лише на фігуру, а й на здоров'я в цілому. Запобігти цьому можуть кімнатні заняття спортом. Прес качати, віджиматися, тобто таке, з дітьми гуляти, найкращий спорт. Планка, присідання. Отжимания. А сами вот какие-то використовуете? Вот это вот и все. Ага, тобто ви если время есть, конечно. Тренер Сергій Петрикий з цим погоджується. Він каже, що саме планка та віджимання від полу є найкращими спортивними вправами для дому. Саме вони допоможуть підтримати тіло у формі і добре підходять для тих, хто раніше не ходив до зали. Планка – це універсальна вправа. Вона робить, скажімо так, підтримує в тонусі всі наші м'язи. Відтискання – це, перш за все, верхня частина, це руки, це плечі, це груди, але вона також ефективна. А саме головне в цих правах і от в цьому меседжі, те, що якщо ви будете робити протягом січня ці вправи, то в лютому ви запишетесь в спортивний клуб, або в наш, або в будь-який інший, і насправді тоді ваше життя зміниться. Тренер радить робити планку кожного дня. Перший раз потрібно протриматись у ній хвилину. З кожного наступного дня додавати до цього часу ще по 10 секунд. Значний прогрес з'явиться вже наприкінці січня. Сергій Петрикий пропонує кілька варіантів вправи. Варіант 2. І варіант 3. Це можна все це сумістити. Постояли 10 секунд, або ж всю хвилину міняємо позицію. Щодо віджимань, то тут спершу потрібно побачити свій фізичний максимум, тобто віджатись максимально для себе кількість разів. Є прості відтискання, але це дуже сумно. Ми робимо ось так. Це набагато веселіше і складніше. Люди ж старшого віку надають перевагу скандинавській ходьбі. Її ще називають норд-ходьбою. Пенсіонерка Лариса Перхоменко займається нею щоранку. Каже, що такий спорт допомагає їй почуватися добре. Спонукає до здорового способу життя. По-перше, працюють, як кажуть фахівці, 90-95% мишць. Влітку ми йдемо досить рано, щоб не було спекоти. А взимку, ось коли трошки-трошки розпогодиться, коли не буде дуже низька температура мінусова. Ось. А так, ну, намагаємось. Оце було 2 тижні слизоти, безперечно, ми ж не ходили. Якщо буде все нормально, будемо далі. За словами пані Лариси, заняттям скандинавською ходьбою не завадить навіть локдаун. Карантин не впливає на рух на вулиці. По-перше, це не спортивний зал, це не тренажери, це не кафе, там дуже і не транспорт. На карантині будемо ходити. У свою чергу Сергій Петрикий наголошує на тому, що січневий локдаун можна використати з користю та почати нове вже спортивне життя з нового року.